Благодійна акція відбулася у 8-й школі Вінниці. Щоб назбирати необхідну суму для лікування хлопчика з рідкісним діагнозом – глутарова ацидемія першого типу, у актовій залі організували платну виставку екзотичних тварин. Всі зібрані кошти передадуть сім'ї маленького Дані. Більше про це розкаже моя колега Людмила Левченко. У 8-й школі Вінниці відбулася благодійна акція, яку організували представники благодійного фонду «Діма Шилов». Ініціювала захід Надія Дмитрієва. Вона запросила Віталія Крижановського, власника незвичних домашніх улюбленців, аби він показав своїх тварин та комах школярам. Я з задоволенням погодився на таку виставку, тому що я вважаю, що ні одна людина не має бути байдужою до такої ситуації, яка склалася. Мета – зібрати кошти на спеціалізоване харчування для 4-річного Дані, в якого рідкісна хвороба – глутарова ацидемія першого типу. Данилко – син кіборга Артема Єпанова. Надія Дмитрієва розповідає, родина змушена винаймати житло, щоб бути ближче до лікарні. Але лікування і харчування дороговартісне. І тепер батько хлопчика змушений їздити на заробітки за кордон. Та й цих коштів замало. Батько боронив Донецький аеропорт, він дійсний кіборг, в нього є нагороди, є медалі. І насправді ми вимушені рятувати цю дитину і допомагати. Харчування коштує 130 тисяч гривень на рік. Окрім того, вітамінні комплекси, БАДи, обстеження, реабілітація – це 15-20 тисяч щомісяця. Працює тільки батько, житло орендоване, тому що там, де вони прописані, немає медичних установ. І вони вимушені жити тут у нас. Хвороба хлопчика невиліковна. В Україні з діагнозом глутарова ацидемія першого типу троє дітей. У свої 4,5 роки Даня досі не може тримати голову. Для підтримання життя йому необхідний спеціалізований раціон та лікування. Вартість харчування – 130 тисяч гривень на рік. Крім того, лікування, реабілітація та обстеження забирають 10-15 тисяч щомісяця. На місяць десь 10-12 тисяч. Це тільки на спецхарчування. Ще йому треба додаткові калорії. Банка калорій – це десь 500-600 гривень. Хоча б дві треба банки в місяць. Ще плюс він на низькобілковій дієті – це теж купляємо продукти. Безбілкові, безглютенові. Щоб допомогти маленькому Даніїлу, 8-ма школа погодилася провести благодійну акцію в закладі. За словами директорки, така акція є виховною для учнів, щоб виховати у них бажання допомагати та підтримувати інших у складних життєвих ситуаціях. Приємно говорити також про те, що варто не лише говорити про добро, а й долучати дітей до цього добра. І тільки тоді, коли вони будуть бачити те, що вони причетні до цього, те, що вони мають змогу допомогти ось такими маленькими внесками, а ще й крім того, і мати пізнавальну якусь інформацію. Школярі охоче долучилися до благодійності і не шкодували грошей для допомоги хлопчику. А за це в якості винагороди отримали можливість познайомитися з африканським їжаком, зі справжньою змією, павуками-птахоїдами, декоративними щурами, ящіркою, тарганами та іншими комахами. Дізналася, що там лежить саранча, яку поїдали, яка поїдала рис в Китаї. Ще мені дуже сподобався йожик, він самий гарний, він дуже класний. Мені подобаються ці тваринки і ця виставка. Я отримала дуже чудові враження. Мені дуже сподобалась ящерка та криска. У світі дуже багато таких людей і їх потрібно підтримувати хоча б чимось, але, на жаль, я поки не заробляю гроші і можу тільки допомогти своїми карманними. Долучитися до допомоги зможе і Вінницька міська рада, але лише за умови, якщо сім'я отримує вінницьку прописку. Пані Надія робить для цього все можливе. У нас часу на те, щоб прописати дитину і спромогтися добитися цього безкоштовного харчування, буквально півтора місяці, тому що бюджет затвердять і на цей рік вже нічого дитина не отримає, якщо ми його не пропишемо. Тобто ще на цілий рік нам потрібно буде знайти 130 тисяч, аби дитину прогодувати. А поки всі, хто має бажання допомогти маленькому Дані, може переказати кошти на номер картки, який ви бачите на екрані. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.